Рейд в глибокий тил ворога та атака на таємну російську катівню. В головному управлінні розвідки показали, як з ворожого полону далеко на окупованій Херсонщині визволили 5 українців. Серед них український військовий, колишній співробітник поліції та 3 цивільних людей. Один зі звільнених має серйозне бойове поранення, кажуть у розвідці. В координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зазначають, що усі звільнені перебувають під опікою української влади та мають належне лікування. Російський склад з боєприпасами у Новій Каховці розлетівся на друзки. Свідки феєрверку фільмували видовище та споглядали детонацію боєкомплекту окупантів усю ніч. Вибух стався близько 10:50 вечора понеділка. Йому передував сигнал повітряної тривоги, який увімкнули окупанти. Такі важливі цілі, як ворожі склади з боєприпасами чи бази окупантів, українські воїни нищать високоточною західною зброєю. Влучання ракет з «Хаймарс» визнали і самі росіяни. Щоправда, заявили про прильот нібито по складу з селітрою. Однак селітра вибухає одномоментно, а не детонує впродовж багатьох годин. Утім, яскравіше за знищення російського складу лише коментарі місцевих, які це фільмували. Эти русские отдыхают. Смотри, я все вижу, да подожди. Я все снимаю. Миколаїв вкотре зазнав масованого ракетного удару. Російські нелюди випустили щонайменше 19 ракет зі «Смерчів» і «Торнадо-С», каже очільник області Віталій Кім. Постраждали 2 лікувальні заклади та житлові будинки. На місці влучань спалахнули пожежі. Крім житлових приміщень, випалило і 2 автівки. На щастя, жертв немає, але 12 людей дістали поранення. Вони пригадують, перший вибух пролунав о 4 ранку, у той же час, що й днем раніше. Загудела сирена и в смартфоне, и за окном, и после этого пошла серия взрывов. Мы мгновенно стали между стенками, в дверной проем, там толщина стен где-то метр, может быть, очень старый дом. Думали, будет безопасно. Оказывается, с окна посекло. В общем так. Мужу лицо рассекло, меня слегка. Очільник Миколаївщини Віталій Кім вважає щоденні ракетні удари по Миколаєву та околицях помстою росіян за управне знищення їхніх логістичних баз та складів з боєкомплектом на окупованій Херсонщині. Від місцевих жителів нам стало відомо, що росіяни гатять по Миколаєву з містечка Олешки, що поруч із Херсоном. Пуски ракет чутно ледь не щоденно. Это ж зеркально, они бесятся, работают военные четко, палят не только склады с БК, палят командные пункты вместе с генералами. У нас вообще в Николаеве, не помню, мы, по-моему, лидеры в уничтожении всяких руководителей генералов. То есть место такое, только приедут, только назначат кого-то нового кирдык, то есть вместе с заступниками до свидания. То есть на концерт Кобзона. Поэтому... К сожалению, очень серьезно обстреляли город, много есть разрушений, школа, больницы, все живы, слава богу, то есть все остальное отстроим. Сили оборони України відкинули росіян на Слов'янському напрямку та придушили спробу ворожого штурму на північ від Харкова. Про це повідомляють у Генеральному штабі. А у військовій адміністрації Луганщини додають, що бої точаться також біля Верхньокам'янки та Білогорівки, об яку вже тривалий час розбивають лоби рашисти. Ворог намагається покращити тактичне положення на Бахмутському та Новопавлівському напрямках. Здійснює систематичний вогневий вплив по позиціях вздовж лінії зіткнення з метою сковування дій підрозділів Сил оборони України. Застосовує штурмову та армійську авіацію. В окремих районах
проводить фортифікаційне обладнання передових позицій. Був відсторонений від зв'язку і механізмів ухвалення рішень представницького органу кримських татар. Голова Меджлісу Рефат Чубаров прокоментував інформацію про те, що член Меджлісу Асан Алієв пішов на співпрацю з окупантами і став так званим старостою Новоолексіївки, що на Херсонщині. Асан Алієв з 2005 по 2014 роки очолював Херсонський регіональний Меджліс, працював помічником голови Херсонської облдержадміністрації та був помічником постійного представника президента України в Криму, де відповідав за блок міжнаціональних відносин, але після окупації Херсонщини став колаборантом. Чубаров пояснив, що відсторонення Алієва відбулося одразу, як стало відомо про контакти Алієва з Сейтоміром Німітулаєвим. Це колишній голова Генічеської райдержадміністрації, обвинувачений у державній зраді. Після окупації Криму у 2014 році Німітулаєв втік до півострова, і зараз він розшукується Службою безпеки України. Асан Алієв став єдиним відомим представником Меджлісу, який пішов на відкриту співпрацю із ворогом. Як тільки нам стало відомо про перші контакти Асана Алієва з Сейтоміром Німітулаєвим, ми одразу вивели Алієва з усіх наших комунікаційних каналів та механізмів прийняття рішень. Де-факто Асана Алієва абсолютно виведено за межі діяльності Меджлісу кримськотатарського народу. Щодо формального членства у Меджлісі, то рішення про позбавлення статусу згідно регламенту Курултаю кримськотатарського народу може бути прийняте лише на сесії Курултаю, яку в умовах окупації Криму зі зрозумілих причин провести неможливо. В окупованому Судаку небайдужі люди провчили зет-фашиста. Невідомі побили чоловіка, який розгулював по набережній у футболці із символом зет. Він виявився російським військовим, який приїхав на лікування до санаторію після боїв в Україні. Місцеві пабліки повідомляють про подробиці. Усе сталося біля причалу Бригантина військового санаторію. Ті, що підійшли до окупанта, нібито вигукнули «Слава Україні! Ми за Україну!» і почали його бити, поки той не впав. Утім, окупаційна влада Криму спростовує цю інформацію, але місцеві колаборанти та пропагандисти уже почали розпалювати ненависть до кримських татар, заявляючи, що нападники були представниками корінного народу. Бодай частково, але розблокували. Перші 8 іноземних суден вже прибули до портів України. Військово-морські сили України долучились до організації забезпечення перевезень агропродукції цивільними суднами через гирло Бистре суднового ходу річки Дунай у Чорне море. У ВМС зазначили, що використання цього каналу стало можливим завдяки звільненню острова Зміїний від російських окупантів. Утім, більшість українських портів досі заблоковані або перебувають під окупацією. А наші аграрії працюють для того, щоб зібрати врожай. Він не такий великий, як минулого мирного року, але він надто важливий для нашої держави. І дякуємо нашим військовим морякам, що допомагають одеським аграріям передавати свою агропродукцію в інші країни і поповнювати український бюджет.